Ми поговоримо про кашель. Чому? Тому що дуже багато людей кашляють і так само дуже часто лікують неправильно, тому що багато людей думають про те, що кашель – це основа якогось захворювання вірусного по типу ГРВІ чи просто на фоні того, що у нас болить горло. Але кашель може викликати не тільки наше горло і не тільки вірусне захворювання. Дуже багато людей мають звичку до паління і також вважають, що вони кашлють із-за того, що вони палять. Але це не тільки так. Дуже часто ми не шукаємо і не знаємо справжньої причини нашого кашлю. Яка ж причина кашлю, тому не перемикайте і ви дізнаєтесь усю правду. Досить часто причиною кашлю і проблем із нашою шиєю дає нам залоза щитовидна. І саме її збільшення чи патологія в її роботі може давати нам кашель і різні стани по типу задухи. Тому якщо у вас таке є, якщо ви кашляєте, чи у вас щось давить на шию, обов'язково перевірте на ОЗД вашу залозу щитовидну. І ви дізнаєтесь усю правду, чи немає там змін. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь.